Діва, яка молилася й молиться. Роздуми над Божим Словом на спомин Пресвятої Діви Марії, цариці Святого Розарію. З Євангелія від Луки. У той час посланий був ангел Гавриїл від Бога до галілейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви – Марія. І прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодать! Господь з тобою, благословена ти між жінками!» Вона стривожилась від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе утінить. Тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості. Вона вже на шостому місяці, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я, раба Господня, нехай буде мені за твоїм словом». І ангел відійшов від неї. Чеснота, віра, смирення. Кого малює твоя уява, коли чуєш ці слова? Безсумнівно, Діву Марію. Дівчину молоду, але зрілого серця. Можна тільки дивуватися її непохитній вірі, мужності і силі духа. Вільна від страхів, повна чистоти і довіри. Чуємо сьогодні: «Ти бо знайшла ласку в Бога». Тобто ангел каже: «Ти обрана, особлива, гідна довіри Бога». Але це не кінець, усе лише починається. Ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. І Господь Бог дасть йому престол Давида. Яка важлива місія – стати матір'ю Сина Божого. І що ж Марія? Тепер її життя стало легким і зручним, перетворилось на казку? Ні. Згадаймо будь-який фільм або художню книжку про монархів, королів чи султанів. Особливо ту частину, де царівна очікує на дитя. У державі мешканці в радісному очікуванні, а майбутню матір бережуть як зіницю ока, дбають про добробут, безпеку, зручність, спокій. Задовольняють забаганки, здувають кожну пилинку. А скільки пафосу та пихи у самої царівни: «Я хочу, бо я матір майбутнього спадкоємця». Усе це не про Богородицю. Вона ніколи не зрадила тої благодаті непорочності, яку отримала від свого зачаття. Батьки змалечку вчили її слухати Бога та діяти згідно з його волею. А вона ніколи не шукала визнання чи особливого ставлення. Діва Марія на шляху свого служіння стала матір'ю не тільки Ісуса,
а й усіх Його учнів, отже і нас. Сьогодні увінчана небесною славою, вона є посередницею та заступницею для всіх. Ніхто наперед не знає планів Господа, але ми можемо молитися про їх пізнання, як учні пильно й однодушно перебували на молитві разом з жінками і Марією, матір'ю Ісуса. Марія молилася з учнями тоді, тим більше не залишить нас і сьогодні. Пресвята Діво Марія, царице Розарію, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.